І поки наші бійці на фронті чекають на снарядне поповнення від союзників, ворог намагається скористатися ситуацією і щосили штурмує українські позиції на певних ділянках фронту. Як пише німецьке видання Bild, російські окупанти протягом останнього тижня захопили село Соловйове і зайшли в Очеретине, що на Авдіївському напрямку. Західна частина населеного пункту ще під контролем українських військ, зазначили у виданні. Про оперативну ситуацію на східному фронті розпитаємо підполковника Назара Волошина, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю студію, вітаю глядачів. «Хортиця» на зв'язку. Пане Назаре, власне, як я вже і сказав, ситуація в Очеретиному складається так, як вона складається. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, адже от розвідка Великої Британії проаналізувала ситуацію в районі Авдіївки Донецької області, зазначивши, що просування окупантів у цьому районі протягом останнього тижня пришвидшується, незважаючи на втрати. Розкажіть про це детальніше і що відбувається в районі Очеретиного. Ну, наразі я повідомлю, що в зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» це Східний фронт. Найгарячіші напрямки наразі на сьогодні є це Новопавлівський, Бахмутський та Авдіївський. Ситуація ж в районі проведення бойових дій контрольована силами оборони. Російська армія не полишає спроб штурмувати позиції українських захисників по всій лінії фронту. Мета, звісно, її досягти, досягнення такого, вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Так, і щодо Очеретину, ви мене запитали, так? Щоб мати змогу, російська армія, щоб мала змогу прорвати нашу оборону на напрямку Новобахмутівка-Очеретини, Російська Федерація там ввела додаткові резерви. Резерви – це 55-та окрема мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації, яка там задіяна. Селище Очеретини. Наразі 2/3 селища цього населеного пункту під нашим контролем. Частина ж населеного пункту, в яку прорвався ворог, перебуває під нашим вогневим контролем. Противника блоковано і вживаються заходи для вибиття його звідти. Там тривають важкі бої, але ситуація знаходиться під контролем підрозділів Збройних сил України. По Соловйові ситуація така ж. Приблизно у цифрах це десь 2/3 населеного пункту під контролем Збройних сил України, а частина населеного пункту, в якій також прорвався противник, вона перебуває під нашим вогневим контролем. Противника блоковано і вживаються заходи щодо його вибиття. Наразі тривають також важкі бої. Британська розвідка в цьому зведенні зазначає, що росіяни продовжують тиснути, незважаючи на власні втрати. А які втрати от несе ворог в районі Авдіївки? Ну, про втрати ворога, це втрати ворога колосальні і шалені. У ворога в середньому 85% втрат, як в живій силі, так і в техніці, ворог несе саме на нашому східному напрямку. І для статистики можу сказати, що на сьогоднішній ранок за минулу добу та по всій лінії нашого контролю в зоні відповідальності Хортиці ворог втратив 947 осіб лише в живій силі. 578 одиниць у бронетехніці, 5 танків, 10 бронемашин. 22 одиниці гармат і мінометів і 23 одиниці автомобільної техніки. І велику кількість безпілотних літальних апаратів всіх типів і класів. Це 511 одиниць. Також разом з ворогом було знищено 17 укриттів ворожих. Пане Назаре, ви вже трохи розповіли про оперативну ситуацію на Східному фронті. А як продовжує ворог діяти з початку доби? Скільки вже було штурмів? Можете нам сказати? Так, звісно, на різних напрямках по-різному. Однак, лише за минулу добу було зафіксовано 193 мінометних і артилерійських обстрілів. Це в районі Часово-Ярського напрямку. Кількість штурмів і штурмових дій противника зменшилася. Він активно проводить більше артилерійський вплив на різних напрямках, зокрема й на околицях Часового Яру. Для прикладу, також ворог дещо за останню добу суттєво активізувалась ворожа армія. Це на Куп'янському напрямку. Там наші воїни відбили 10 атак в районах населених пунктів Кислівка, Берестовице, Харківщина та Стельмахівка на Луганщині. Лиманський напрямок теж дещо ворог активізувався, там відбили 14 атак по позиціях наших захисників. Це на райони населених пунктів Харківської області Дружелюбівка
і Греківка, і Серебрянське лісництво Луганської області. Ну і Бахмутський напрямок тут завжди було разом з Авдіївським напрямком дещо гарячіше, ніж на інших. Тут 10 атак від початку доби було в районах населених пунктів Білогорівка, Луганська область, Становий, Виїмка, Спірний, Іванівський, Кліщівка Донецької області. Бахмутський напрямок, як ви зазначаєте, один найскладніших на Східному фронті. Ворог зараз намагається сунути в бік Часового Яру. Розкажіть, яка там ситуація біля цього населеного пункту? Адже наші військові повідомляють, що ворога там немає тактичних успіхів. Наскільки ймовірно взагалі просування окупантів вглиб Часового Яру? Ну, ворог наразі продовжує тиснути саме на Бахмутському напрямку і саме на околиці Часового Яру. Навколо міста Часів Яр на Донеччині сили оборони контролюють обстановку як в місті, так і навколо нього. Ворожої російської армії в місті немає. Окупанти його намагаються захопити, не рахуючись із втратами свого особового складу і техніки. Лише за останніх днів, останніх штурмів ворог тактичних успіхів не мав. І ворог намагається штурмувати його всіма засобами, йому не вдається це зробити. Тактичного успіху в населених пунктах ні Богданівка, ні Іванівський також немає. Ворог зосереджує зусилля саме для прориву нашої оборони оборони західніше Бахмута, щоб вийти на канал Сіверський Донець-Донбас. Заволодіти також часовим яром та створити умови для подальшого свого просування до Краматорської агломерації. Намагається також вирівняти лінію бойового зіткнення. Він додатково і безуспішно штурмує Андріївку і Кліщіївку. В районі останньої Кліщіївки було дещо замічено збільшення кількості російських підрозділів. Найбільше штурмів на Часово-Ярівському напрямку було проведено неподалік Білогорівки. Однак, завдяки мужності і героїзму наших воїнів, нам вдається і стримувати ворога, і стабілізувати ситуацію на цьому напрямку, отримувати і підкріплення, і бронетехніку. Пане Назаре, а на яку ділянку фронту ворог зараз найбільше перекидає живу силу і техніку? Що ви спостерігаєте? Ну, це Бахмутський і Авдіївський напрямки. А яка інтенсивність перекидання і що саме? В якій кількості перекидають? Маєте інформацію? Ну, в більшості це штурмові групи і броньована техніка, ну і, звичайно, артилерія. Пане Назаре, нещодавно було повідомлення, що ворог перекинув на Східний фронт тактичну авіацію. А які от взагалі зараз населені пункти і який периметр ворожа авіація найбільше обстрілює КАБами? Ну, найбільше російська авіація задіяна і завдає ракетно-бомбових ударів. Це останнім часом це Часів Яр. Місто вона практично знищує, хоче його стерти з обличчя землі, як то кажуть. І Харківщина. Харківщина – це Куп'янський напрямок. Там 20-30, доходить до 40 кабів за добу. Російська армія скидає і кабів, і фабів скидає саме на населені міста, і населені пункти і міста Часового Яру, Харківщини. Пане Назаре, на сам кінець хочу спитати у вас, військова допомога від Сполучених Штатів, як вона здатна змінити ситуацію на фронті? Як вважаєте? Ну, це не тільки моя думка, це і думка, напевно, всіх військових, що допомога від міжнародних партнерів у вигляді боєприпасів і систем для ППО «Петріот», ЗРК, НАСАМС, боєприпаси для «Хаймерсів», обладнання і системи протидії для БПЛА, ну і, звісно, 155 і 152-мм артилерійські снаряди, сучасна техніка і засоби РЕП і ППО допоможуть нашій Україні суттєво змінити ситуацію як на лінії всього бойового зіткнення, так і, зокрема, на Бахмутському напрямку, Авдіївському, Новопавлівському. Також це велике досягнення технічної переваги над противником буде у високотехнологічних видах зброї. І це, в першу чергу, надасть нам велику можливість перемогти більшого за чисельністю ворога і створити умови для перехоплення стратегічної ініціативи. Адже ворог нас дещо перемагає у кількісному складі. І, звичайно, наш ворог відчуває, що міжнародна допомога з'явиться незабаром на лінії фронту, тому вони незабаром відчують її в буквальному сенсі цього слова. І наразі вони намагаються якось активізувати свої зусилля на всіх ділянках фронту,
ну і поліпшити якось своє становище. Однак наші сили оборони продовжують йому завдавати великих втрат в живій силі і техніці. Дякую вам дуже, пане Назаре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був підполковник Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».